Доброго ранку. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин. Студії ведуча Світлана Поробок. За ніч патрульні в Хмельницькому виявили двох нетверезих водіїв. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них – близько 10:30 вечора на вулиці Чорновола, 129, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Там водій «Вольксвагена» наїхав на пішохода 1937 року народження, який, за попередньою інформацією, переходив дорогу в невстановленому місці. Чоловік звернувся по медичну допомогу, справою займається слідчо-оперативна група. Деталі другої дорожньо-транспортної пригоди патрульні не повідомляють. За словами прес-секретаря, люди в ній не травмувалися. За ніч поліцейські на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 62 рази. Причина – галас уночі, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху хмельницькому патрульні зафіксували 43. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 9 дітей – 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 750 грамів, найменша – 3 кг 100 грамів. Археологи Державного історико-культурного заповідника Межибіж на території фортеці натрапили на уламки скляного посуду 17 століття та давнішого часів Київської Русі. Завідувач сектору археології заповідника Віктор Вєктро каже, скляні кубки для вина 17 століття можливо реставрувати з численних дрібних фрагментів. А друзків скляних виробів 12-13 століть, каже археолог, знайдено надто мало, щоб скласти з них цілісний виріб. Скляні кубки для вина 17 століття, каже Віктор В'єтров, завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж, важлива археологічна знахідка. Ці кубки вони були доступні тільки людям достатньо заможнім, вільможам, князям, графам. Заступник директора заповідника з наукової роботи Ігор Западенко каже, такі знахідки дозволяють уявити життя та побут тодішніх жителів. Кожна така річ, вона розповідає свою історію, вона є речовим доказом того давнього життя, яке забуте за часом. А ми, як слідчі часу, відновлюємо ці історії, дізнаємося їх першими, в тому наш привілей. Скляний посуд 17 століття, каже Віктор В'єтров, має свої особливості. За його словами, це й типові орнаменти на нижній частині, достатньо тонкостінних для 17 століття кубків. Перший із знайдених артефактів, каже Віктор В'єтров, складатиметься з понад 10 фрагментів. Реставрація цього фрагменту зайняла майже 2 місяці, тому що фрагменти склави, бачите, дуже тоненькі і треба акуратно підбирати їх один за одним. Однак це того варто. Решту кубки археологи знайшли в водозабірному колодязі, каже Віктор В'єтров. В водозборному колодязі, куди скидалось сміття, ми знайшли так само фактично колекцію кубків приблизно такого ж типу і такого самого часу, 17-го сторіччя. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, на території фортеці проводилися впродовж року. Знахідки ми маємо і в землі, і в мурах, і в стінах палацу, і в архівах, і в бібліотеках. Віктор В'єтров повідомив, на території фортеці знаходять і уламки візантійського скла часів Київської Русі 12-13 століть, коли на місці фортеці було місто. Друзки різнокольорові і колір свій зберегли. За словами археолога, вироби місцевих складовів за кілька століть колір втрачали. На жаль, це фрагменти дуже-дуже дрібні, однак навіть в самому Києві давньоруського часу таких скляних виробів знаходиться дуже-дуже мало. Це було скло імпортне, найбільш вирогідно візантійське, жовтого, зеленого, рубінового кольору. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, в 2018-му були плідними. Думаю, що наступний буде ще більш плідним на знахідки, тому що ми входимо, можна сказати, навіть в такий мисливський азарт, але найголовніше – набуваємо системи, набуваємо навичок, що шукати, як шукати. І це все пов'язано із процесом реставрації. За скільки часу ми зможемо побачити відреставровану колекцію скляних кубків для вина вельмож 17 століття, археологи поки не повідомляють. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».
Перший комунальний басейн в Хмельницькому працює в тестовому режимі. Про це повідомив заступник директора відділення плавання спортивно-культурного центру «Плоский рівь» Олег Юрчак. За його словами, басейн зможуть відвідувати діти спортивних секцій, діти з інвалідністю та мешканці міста. Першими відвідувачами є вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та номер 2 і 3. В тестовому режимі басейн працюватиме впродовж місяця. Офіційне відкриття відбудеться наприкінці січня 2019 року, додає Олег Юрчак. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 13:30.